Навесні потрібно буде вносити добрива, але сходи у нормальному стані. Керівник фермерського господарства у Миколаївському районі Сергій Протченко показав кореспондентам Суспільного поле, засіяне восени 2022 року, насінням, що отримали безкоштовно за програмою продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Господарство Сергія Протченка в обробітку 936 гектарів землі. Вирощують пшеницю і технічні культури, соняшник, горох, льон. Восени отримали 2 тонни якісного насіння озимої пшениці. Цього вистачило, щоб засіяти 10 гектарів, а на наступний рік господарство матиме з цієї ділянки нового насіннєвого матеріалу на 250 гектарів, сподівається керівник. Надіємося, що на цей рік у нас буде вже своє насіння, бо в умовах війни було тяжко займатися цим, грошей на купівлю не було, тому допомога була своєчасною. Ну і на щастя, що вона була, бо насіння – це те, війна закінчиться, а насіння залишиться. І нам буде з чим працювати і з чим вирощувати добрі врожаї. До початку повномасштабної війни у господарстві працювали 9 фахівців. Нині лишилося 3. Всі решта захищають батьківщину зі зброєю у руках. Техніки вистачає, але в умовах війни доводиться економити на паливі та добривах. Господар говорить, допомога від ФАО стала тим більш корисною, що 2022 року мав негативний досвід стосунків з вітчизняною банківською системою. Держава обіцяла пільгові кредити для фермерів, але, на жаль, наше підприємство їх не змогло отримати по єдиній причині. Банк по надуманим причинам відмовився нам їх видавати. Ми зібрали всі необхідні документи, більше того, сплатили всі заборгованості, які були в період війни на останні кошти, а банки просто відмовили з нами співпрацювати. Після початку повномасштабної війни продовольча та сільськогосподарська організація ООН, скорочено ФАО, від Food and Agriculture Organization, надає допомогу українським селянам і фермерам. Як повідомила кореспондентам Суспільного речниця ФАО в Україні Вікторія Михальчук, 2022 року на Миколаївщині 2432 домогосподарства отримали допомогу в якості насіння овочів та озимої пшениці. 338 фермерських господарств змогли отримати по 2 тонни насіннєвого матеріалу озимої пшениці. Також ФАО надавало допомогу технічними засобами і планує продовжити цю роботу у 2023 році. Зареєструватися для отримання допомоги аграрії можуть за допомогою Державного аграрного реєстру, скорочено ДАР. Цього року підтримку надаватимуть сільгосптоваровиробникам 9 областей України, які найбільше постраждали від російської агресії. Миколаївщина у цьому переліку. Що стосується фермерських господарств, є декілька напрямків, за якими ми активно вже починаємо працювати. Це надання генераторів. Ми знаємо, що є така велика потреба. І забезпечення насіннєвим матеріалом. Саме в напрямку цих двох програм найближчим часом з'явиться інформація у ДАРі, там можна буде зареєструватися, і фермери Миколаївщини зможуть отримати таку допомогу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.